Успішна операція. Львівські хірурги видалили масивну пухлину з шиї 41-річного жителя Рівненщини. За словами медиків, пацієнт поступив до них у надзвичайно важкому стані. Більшість медзакладів відмовилися від будь-якого оперативного втручання. Була деформація тіла, шиї, звернення голови в праву сторону, виклина осанки. І ось можна уявити, що на шиї, з боку, визначалася величезна пухлина, яка переходила на потилочну ділянку, зміщувала всі органи. У чоловіка спостерігалися оніміння кінцівок, порушення ковтання та дихання, каже лікар. Та наголошує, що випадок був дуже запущений, оскільки пацієнт пізно звернувся по допомогу. Та операція минула успішно. Чоловік почувається добре. На наступний день, тобто сьогодні, він вже встає, ходить. Пацієнт дуже задоволений своїм станом. Так, він вперше посміхається за цей період. Він самостійно пішов прив'язувати своїми ногами. Активний, встає, ходить, харчується, п'є воду.